Столичні правоохоронці цими днями працюють в посиленому режимі, додав Крищенко. Сьогодні в Київ прибуває більша частина вболівальників. Фінал Ліги чемпіонів відбудеться завтра на стадіоні Олімпійський. За головний клубний трофей змагатимуться іспанський Реал Мадрид та британський Ліверпуль. Подивитися фінальний матч на великому екрані можна на Хрещатику, де працює фан-зона Ліги чемпіонів. Від учора туди приходять вболівальники обох команд. Поїхав туди і Сергій Гільді. Сергію, вітаю тебе. Яка там ситуація нині? Які заходи безпеки запровадили поліцейські? Вітаю, Аня. Зараз на території фан-зони, що на Хрещатику, перебуває близько 50 тисяч людей. Про це на камеру розповіли поліцейські, які працюють на місці. Окрім них, за порядком стежить близько тисячі правоохоронців, нацгвардійців, рятувальників та медиків. На місці також працює охорона самої фан-зони. Вхід вільний, але перевіряють речі на предмет забороненого. Бачили ми і футбольних фанів, вони присутні як і на самій фан-зоні, так і у закладах. Голосно співають пісні, кажуть, таким чином підтримують улюблені команди. Пропоную послухати. Також на території фан-зони відбувається товариський матч між ветеранами футболу країн-учасників фіналу Ліги чемпіонів. Результати цього матчу повідомимо у наступних випусках. Щодо провокацій чи порушень з боку вболівальників, у поліції поки не повідомляють. Ми намагаємось зв'язатися з прес-службою Нацполіції Києва Оксаною Блищик, щоб дізнатися більше деталей. На даний час це поки вся інформація, більше у наступних випусках. Дякую, Сергію. Будемо чекати. Наш кореспондент Сергій Гільді щойно розповів про роботу фан-зони Ліги чемпіонів у середмісті Києва.